найкращі числа нового року, мабуть, запам'ятаються усім на цілий 2015 рік. Адже саме на цей період припали і початок мобілізації, і узгодження та прийняття головного фінансового документу країни. Як і по всій країні, ці питання є досить актуальними і для нашої області. Чи запропонують обласні посадовці шляхи пом'якшення та, можливо, навіть вирішення фінансової кризи для наших громадян? Та чи стане легше жити подолянам? Про усе це та більше ми будемо говорити із нашим сьогоднішнім гостем, а саме виконуючим обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації Олександром Симчишиним. Пане Олександре, ми дякуємо, що до нас сьогодні завітали. І відразу перше питання. Обласний бюджет. Що там, як там? Що на 2015 рік запланували? Найперше, дякую вам за запрошення. Вітаю наших шановних телеглядачів. Дійсно, новий 2015 рік розпочався надзвичайно насичено. Величезний плин подій і дуже багато викликів, скажімо, вже з перших днів нового року стоять перед нами, стоять перед владою, стоять перед громадою. Це дійсно і мобілізація, це і бюджетний процес, який багато в чому новий і для нас, і для громади, а тому від того збільшується тільки кількість викликів. І фактично, я чесно скажу, ми майже без вихідних і новорічні свята провели, тому що насправді дуже-дуже багато викликів. І зараз ми вже готуємося до того, аби 23 січня сесія Хмельницької обласної ради підтримала той проєкт рішення, який ми запропонували, і область отримала бюджет. Фактично, напевно, ніколи раніше область не ухвалювала обласний бюджет так пізно, тому що фактично вже завершується місяць січень. Ну, але для того були, знову ж таки, об'єктивні причини, тому що треба було по нових процедурах, по нових моментах попрацювати і зробити бюджет таким, аби, скажімо, мешканці області не відчували якихось особливих проблем. І оцей кошторис наш обласний був таким, який б дозволив би нам успішно провести 2015 рік. Ми провели на цьому тижні обласну колегію, де фактично 3 години обговорили проект бюджету. Дискусія подекуди була доволі гострою, і свої пропозиції вносили міські голови, за що їм дякую за активність, і керівники структурних підрозділів, і Державна фіскальна служба. Багато нарад ми провели. Я думаю, що все-таки нам вдалося зараз вийти на той проект бюджету, який можна було би назвати задовільним. Звичайно, що ми ніколи не назвемо бюджет відмінним чи навіть добрим, але я вважаю, що проект бюджету 2015 року можна назвати задовільним і таким, що все-таки дасть змогу нам 2015 рік прожити нормально, без будь-яких гострих фінансових викликів. Скажіть, будь ласка, ви говорите, що провели колегії і точилися суперечки над деякими питаннями. Які саме суперечки були? Які були найпроблемніші питання? Проблемні питання і суперечки стосуються так званої бюджетної децентралізації. Так. Тому що перед багатьма громадами, перед багатьма місцевими владами, особливо це стосується міст, сіл, селищ, будуть дійсно стояти серйозні виклики стосовно того, як вони зможуть задовольнити потреби громади і як вони зможуть використати той ресурс, який бюджетна децентралізація дає. Тому що насправді проблема дуже непроста. Я стосовно обласного бюджету скажу, якщо його прийняти з 2014 роком, то він точно не гірший, ніж бюджет 2014 року. Він фактично 23 січня буде голосуватися так званий базовий варіант бюджету. Ми передбачаємо усі виплати по захищених статтях, це заробітна плата, це енергоносії. Крім того, ми навіть передбачаємо капітальні видатки для закладів обласного рівня, для закладів охорони здоров'я, для закладів освіти. Я про них далі, сподіваюся, детально розкажу. Ми далі до них повернемося, до цих галузей. І обласний бюджет, фактично, можна назвати дійсно задовільним. Крім того, навіть в ці дні буквально, у нас тривають сесії районних рад, тривають сесії міських рад, ми вже маємо 2 ухвалених бюджети в Кам'янці-Подільському і в місті Старокостянтиново, це міські бюджети. Фактично, наступний тиждень – це такий собі тиждень бюджетів, коли майже всі райони і міста ухвалять свої кошториси на 2015 рік. Децентралізація бюджету. Що саме там сьогодні, що це означає для місцевих бюджетів? Я знаю, що ремонтувати дороги будуть за місцевий кошт. Як це має бути, розкажіть нам? Чи будуть ремонтуватися дороги? Традиційно, я сказав би так, субвенція з державного бюджету на ремонт, утримання, експлуатацію доріг
перестає існувати. В минулому році, до прикладу, ми мали 74 мільйони державної субвенції саме на ремонт доріг на Хмельницьку область. Тепер фактично ми цих коштів не маємо. І такий вид роботи, як ремонт, експлуатація, утримання доріг комунальної власності, лягає на плечі місцевих громад. Питання дійсно зараз дискусійне, і в нас відверто бувають такі хороші, жваві дискусії з місцевими владами. В принципі, я переконаний, що така ситуація – це виклик для нас всіх. Уряд говорить про те, що він, зважаючи на бюджетну децентралізацію, дає місцевим громадам вудочку, так, щоб ми ловили рибку, так? Якою можна скористатись по-різному. Угу. Можна просидіти, умовно кажучи, кілька годин на березі і піти додому з пустим відром, а можна дійсно ефективно скористатися вудочкою і отримати хороший-хороший вилов. І тут дійсно бюджетна децентралізація, вона буде показувати ефективність місцевих менеджерів. Якщо міський голова, якщо сільський, селищний голова буде ефективним менеджером, а не просто людиною, яка сидить і розподіляє кошти, які дає йому держава, бо, в принципі, небагато розуму треба, коли ти отримуєш кошти, і твоя задача їх розподілити. Ти розподіляєш так, що тим стимулюється корупція, а громади особливого ресурсу не відчувають. Тепер, якщо, скажімо так, місцевий керівник буде ефективним менеджером і зможе нормально справитись з тими викликами, місцеві громади можуть отримати навіть і більше ресурсу. Так. Але це теж дуже непростий процес, тому що частина моментів, які закладені, по суті, бюджетним процесом 2015 року, вони все-таки викликають дискусію і є дійсно дискусійним. Угу. Тому що, фактично, чому я вживаю термін «бюджетний процес»? Поруч з ухваленням бюджету і ухваленням бюджетів вже місцевих, обласного, районних, міських, обов'язково треба говорити про ті зміни, які були ухвалені Верховною Радою до Податкового кодексу і до Бюджетного кодексу, тому що ті зміни і ухвалення бюджету є фактично зараз нерозривно пов'язані. І від того, наскільки вдало ми зараз можемо їх застосувати на практиці, бо одна справа прописати то на папері, зовсім інша справа з тим жити, буде залежати на те, наскільки місцеві громади, наскільки область і наскільки держава буде успішною в 2015-му і в наступні роки. Ви спілкуєтеся з головами райдержадміністрації. Як ви вважаєте, це реально, оце, що ви говорили, так? Наскільки будуть хороші менеджери, наскільки на місцях є зараз хороші менеджери, наскільки вони зможуть втілити в життя заплановане, так? Ви зараз плануєте, так розумію, там об'єднання певні сільських рад, тобто наскільки це буде, наскільки це реально, наскільки вони зможуть вижити за цим бюджетом? Для того, аби знову ж таки побачити реальність і ефективність місцевих менеджерів, міських, сільських, селищних голів, голів райдержадміністрації, обласної влади, звичайно ж, треба підводити підсумки попереднього року для того, аби побачити аналіз, хто як справлявся. І я теж сподіваюся, що ми про це також поговоримо для того, аби побачити, як навіть керівники районів і міст ефективно справлялися з тими коштами, які давала їм держава. Тепер, зважаючи на ці зміни, що ми власне отримуємо? Місцева громада має можливість використовувати на капітальні видатки, це і ремонт доріг, це і ремонт, наприклад, місцевого будинку культури, ФАПу, до прикладу, да? На капітальні видатки має можливість використовувати той ресурс, який вона зможе зібрати. Так. Такі види податків, як акцизний податок з тютюну, алкоголю і паливно-мастильних матеріалів, тепер віддаються в місцевий бюджет. Такий вид податку, як податок на нерухомість, це, до речі, новий абсолютно податок для України. Податок на нерухомість, традиційний, до речі, європейський податок, в усі країни Європи його сплачують, але це новий податок для України, і є питання, як він може адмініструватися. Податок на нерухомість також буде надходити до місцевих бюджетів. Реалізація паливно-мастильних матеріалів, як і, власне, акцизний податок, про який я вже говорив, він буде адмініструватися не за місцем реєстрації суб'єкту, так, а за місцем розташування торгівельної точки. Тобто, якщо на території села є торгові точки, є розташована заправка, вибачайте за сленг, і село, скажімо, да, чи громада, чи міська влада, місцева влада зможе нормально проводити роботу, зможе збирати податок, зможе наповнювати бюджет, то вона буде мати ресурсу значно більше, ніж мала до того. Але на сьогодні не у всіх селах є по декілька крамниць і по декілька заправок. Як там виживати людям? Що там робити? Якраз да, головна проблема, з якою ми зараз стикаємось, це питання малих населених пунктів, або малих райцентрів, або малих селищ і сіл. Угу. Тому що дійсно їм буде надзвичайно важко.
І по суті, от цими змінами стимулюватиметься і добровільне об'єднання громад. Влітку Верховною Радою було ухвалено кілька законів, які стосуються добровільного об'єднання територіальних громад. Для того, аби в нас не було села, де проживає 100 людей, є сільрада, сільський голова отримує заробітну плату там на рівні 5-6 тисяч гривень, спокійно займається якимись власними справами, і це село не здатне забезпечити, по суті, ні школу, ні садок, ні ФАП, а тим паче ремонтувати дороги. Так. Це винятково дотаційне село, яке дотується там з держави чи з області на 95-98%. Тому, я думаю, це об'єктивний і правильний процес, ми мусимо цим йти. Все-таки добровільне об'єднання територіальних громад буде відбуватися. І ми маємо, знову ж таки, тут приклади, коли ще до так званої бюджетної децентралізації, до прикладу, в Іньковецькому районі, вже пішов процес добровільного об'єднання територіальних громад. 8 сіл вирішили, що якщо вони об'єднаються в комунальне підприємство для обслуговування, ремонту, експлуатації доріг, то їм буде набагато легше з цим працювати, аніж окремому одному селу. Чи навіть, якщо це село укладає угоди там з орендарями на розчистку снігу, чи тим займається десь автодор, створюється комунальне підприємство, всі приблизно там забезпечують рівноцінний внесок, закуповується техніка, і самі громади відповідають за обслуговування своїх доріг. І я сподіваюся, що таке об'єднання буде якраз от позитивним і буде давати позитивні результати для громад. Не буде, скажімо, кивання навіть і місцевої влади на погану державу, а буде можливість самостійно вирішувати ті проблеми, які є. До речі, повертаючись до минулого року, наскільки, чи закрили всі питання по минулому році, чи всіма розрахувалися, як закінчили 2014 рік? Ми на колегії, про яку я вже, власне, згадував, почали роботу з того, аби проаналізувати, як успішно ми працювали з фінансовим ресурсом у 2014 році. Тому що дійсно для того, аби рухатись вперед, завжди треба підвести підсумки, побачити свої помилки, побачити неефективність виконавців, розпорядників коштів, керівників місцевих територій. Тому що дійсно ті виклики, які стають, якщо люди не справлялися, скажімо, в минулому, то вони точно не справляться і в 2015-2016 році. Тому однозначно в нас будуть і серйозні кадрові зміни, в тому числі і на рівні керівництва районів. Якщо, скажімо, кількома словами описати ситуацію, тому що детальний аналіз ще відбувається, ми ще будемо звітувати за виконання бюджету 2014 року, це буде і на колегії розглядатись, це буде і на сесії обласної ради розглядатись звіт про виконання бюджету. Але поки те, що ми, власне, змогли проаналізувати, ситуація в районах подекуди насправді різна, і стосовно освоєння коштів для ремонту доріг, і стосовно освоєння коштів на придбання твердопаливних котлів. Спочатку почну, так би мовити, з того, що ми назвали позитивом. Він такий суперечливий, чесно кажучи, позитив, але все одно позитив, тому що мова йде про 15,2 мільйона гривень коштів з державного бюджету, які до нас зайшли як субвенція, на соціально-економічний розвиток і була використана для будівництва, реконструкції і придбання твердопаливних котлів. Серйозна сума, 15 мільйонів гривень, призначена для теплопостачальних підприємств, для модернізації. По суті, для того, аби відмовлятись поступово від російського газу і рухатись напрямком реальної енергетичної незалежності української держави. Ці кошти обласна рада проголосувала 16 жовтня. Фактично, тільки з листопада ми почали їх освоювати. Ті, хто працює з фінансами, розуміють, що листопад і грудень – це малопридатні місяці для освоєння коштів. І скепсису було дуже багато. Я і під час сесії пам'ятаю, як депутати просили, дайте нам гарантійні листи від теплопостачальних підприємств. Ви не справитесь, ви не освоїте ці кошти. Були навіть деякі сюжети, ЗМІ. Скепсис сіявся, і мало хто вірив, що ці кошти ми зможемо освоїти. Як результат, ми провели доволі серйозну роботу. Листопад і грудень. Слова подяки нашим теплопостачальникам, які дуже совісно до того віднеслися. Ми змогли фактично найнижчий рівень освоєння цих коштів – 78%. Найвищий – 100%, зрозуміло, повністю теплопостачальне підприємство освоїло. Ми змогли придбати котли, встановити, частина з них вже працює. І це дає надзвичайно велику економію споживання природного газу. Близько 6 мільйонів кубометрів ми економимо російського газу за рахунок твердопаливних котлів на пілетах, з соломи, з вугілля, з торфу, вугілля, щепа, дрова і так далі. Частину коштів, яку ми не освоїли,
понад 4 мільйони гривень з 15. Тут була об'єктивна причина, тому що ці кошти до нас прийшли в 21.15, 30 грудня. Зрозуміло, що то було нереально, а всі ті, які раніше, честь і хвала, ми справились. Скільки підприємств ви зараз? 23 котли ми придбали, да, і це великий серйозний ресурс, тому що це не, скажімо так, твердопаливні котли для побуту, це для теплопостачальних підприємств серйозної потужності, ті, які зараз забезпечують гарячим водопостачанням і місто Хмельницький, Славута, Старокосинтинів, частина районів і так далі. Говорячи, знову ж таки, про можливість освоєння коштів, не можна сказати про позитив в плані освоєння коштів з обласного бюджету на ті самі твердопаливні котли. Нас, на жаль, є деякі райони, які 2, 3, 4 роки підряд отримували кошти з обласного бюджету для того, аби модернізувати, скажімо так, котли, нові купувати, твердопаливні, на зміну тим, які на газу працюють, для закладів соціальної сфери. Це приміщення влади, це дитячі садочки, це школи, це ФАПи і так далі. Тобто те, що теж необхідно модернізувати. Є деякі райони, які, незважаючи на те, що ці кошти були ще фактично в травні, на відміну від субвенції для теплопостачальних підприємств, і ми ще в травні провели першу нараду, доволі таку теж непросту, жорстку. І всіх доволі чітко зобов'язали активно попрацювати влітку, тому що до зими треба влітку готуватися, а не взимку. Ми маємо, скажімо, деякі мінуса і деякі райони нас тут розчарували, тому що вони повернули чималі суми коштів до обласного бюджету, не використавши їх. Що тут, що в даному випадку вживає обласна влада, якщо було поставлене завдання, його не виконали? Що тоді, які є? Тут однозначно будуть і кадрові рішення стосовно тих керівників, які не вміють, скажімо, ефективно використовувати ресурс той, який є. Тому що тут є чим прийняти. У нас є райони, які спокійно 100% справились, освоїли, підвели риску, потиснули руки і сказали громаді, що ми зробили роботу. А є райони, які показали відверту неефективність, будуть кадрові рішення, будуть і, скажімо, знову ж таки, під час вже розгляду капітальних видатків на 2015 рік, ми ж теж будемо враховувати, хто може працювати, а хто не може. Тому що кошти треба давати, звичайно, тим, хто зможе з ними працювати. Аналогічна ситуація, на превеликий жаль, з освоєнням коштів на ремонт доріг. У нас є райони, я не буду, з вашого дозволу, називати їх, да, але скажу, що є райони, які показали просто ганебні, як на мій погляд, результати в плані освоєння коштів для ремонту доріг, повернувши величезні суми до обласного бюджету, найнижчий рівень освоєння коштів по одному з районів – 25%. Тобто тільки четверту частину район зміг освоїти від цієї суми, яка надійшла з обласного чому державного бюджету. Чому? Якщо гроші виділяються, дороги потрібно робити, чому їх не роблять? Питань насправді є багато. Да? Є і питання казначейського обслуговування, є питання якості підрядників, є питання ефективності замовника, так би мовити, і є питання ефективності роботи місцевих керівників. Якщо, знову ж таки, для порівняння, у нас є міста обласного значення, які виконали робіт понад 100%. Тобто вони зробили більше, ніж їм дали. Це говорить про те, що людина вміє ефективно використовувати кошти і навіть більше. Тому, звичайно, що, знову ж таки, для порівняння маємо висновки. Я думаю, що висновки будуть вжиті. Стосовно, зачіплю питання теж болюче, я думаю, для наших підрядників, стосовно того, що є в нас і моменти з тим, що не розрахувалися так, з всіма. Так, тут питання і казначейського обслуговування. Я думаю, що частина коштів все-таки буде перекредитована як заборгованість на 2015 рік і буде погашена. Частина, знову ж таки, буде шукатися десь в місцевих бюджетах. Ну, але я думаю, що ми зробимо все можливе, аби ті люди, які віддавали час, сили, зусилля для покращення інфраструктури області, не були ображені. Скільки з багатьма підрядниками не розрахувалися? Я цифри, на жаль, не назву, але вона суттєва. Суттєва цифра. Ну що ж, напередодні нашого... Єдине, що додам, що цифра не більша, а десь навіть трошечки менше, ніж в попередні роки. На жаль, це така погана традиція, яка впродовж кількох останніх років склалася, коли все-таки кредиторська заборгованість накопичувалася і вона вимірювалася десятками мільйонів.
Тепер повернемося до 2015 року, знову до бюджету. Напередодні нашого ефіру ми поспілкувалися із хмельничанами, аби ті розповіли, що думають про бюджет 2015 року. Результати даного опитування далі у нашому ефірі. Бюджет 2015 прийняли. А що далі? Верховна Рада після багатьох засідань все ж таки прийняла бюджет 2015 року. Але деякі держдепи так і не зрозуміли, що входить до головного фінансового документу країни. А ось що розуміють хмельничани, як жити в 2015 році з новим документом, зараз запитаємо. Мені не подобається те, що, наприклад, от людина в селі, так? Жінка побудувала хату ще тоді, коли був при колгоспі, більше як 100 квадратних метрів, діти лишилися. Наприклад, діти інваліди, чи може там молода сім'я виживають. І ще і як сплатити? З чого? От з чого платити? Оце нормально? Це дуже ненормально. Кому може це подобатись, коли скорочуються пільги? Але розуміємо, що країна в такому стані, ми мушені просто приймати те, що є. Інакшого випадку просто немає іншого виходу. Так що подобатись воно не подобається, але вимушені. Я виростила, трьох дітей мені не платили і за внучку мені не платять. Було добре, стало ще краще. Охорона здоров'я не зовсім добре, бо я сама лікар за фахом, а другі треба думати. Та який там бюджет? Що з носа скапає, то й дадуть. Що казати про бюджет? Мір був, щоб дітей в армію не брали і не били. А то вони відправляють бідних людей і бідних дітей, а пенсії не дають. Нема за що жити. От йду з лікарні, ледве дихаю, нема чим що купляти. Отаке. А вони бісують. Я його не читала, але слухаючи коментарі по радіо, я розумію, що не всім воно подобається. І дуже багато є таких питань, що люди не згодні з ним. Не згодні, зовсім не згодні. Тож 2015-го хмельничанам в році кози легше жити не стане. Варто сподіватися, що Верховна Рада все ж таки почує свій народ та до 15 лютого внесе статті, які хоч трошки полегшать життя українців. Ну що ж, ми продовжуємо наш ефір. І наступне питання. Що зробить обласна влада, що планує зробити, аби трішки пом'якшити ситуацію, яка склалась в країні? Аби трішки, щоб наші громадяни менше відчували цю фінансову кризу. Якісь є вже, знайшли вже якісь шляхи вирішення? Якщо так, то які? Ми внесли низку пропозицій, які, я дуже сподіваюся, підтримують депутати обласної ради, тому що, як на мене, і як на думку, власне, і колеги обладміністрації, після тригодинного обговорення, я повторюсь, ті пропозиції дійсно десь хоч трішки покращать ситуацію в області і все-таки покажуть реальну роботу і обласної влади. І люди, зважаючи на дійсно гостру фінансову кризу, гостру соціально-економічну кризу, виклики, пов'язані з війною з Росією на Сході, вони десь хоч трошечки пом'якшаться. Серед таких, скажімо, позитивних пропозицій, які я однозначно сприймаю як позитивні і думаю, що вони такими і стануть, коли ми, можливо, тут в студії в грудні 2015 року будемо говорити, я сьогодні назву закладені 14,5 мільйонів гривень на придбання шкільних автобусів. Ми плануємо придбати 20 шкільних автобусів для довозу діток, які якраз от проживають в тих таких малих населених пунктах, які можуть мати серйозні фінансові проблеми в 2015 році. Але ж освіта 2015 року, там ж за власний рахунок мають школярі добиратися і вчителі також. У нас є програма «Шкільний автобус», це обласна програма, і в межах програми «Шкільний автобус» ми фактично щороку закуповуємо шкільні автобуси. До прикладу, у 2014-му, знову ж таки, незважаючи на кризу, незважаючи на війну, ми 7 нових автобусів закупили, передали школам. Діти фактично з листопада, з грудня вже цими автобусами новенькими, хорошими користуються. А я був на врученні кількох автобусів, але повірте, що це таке свято в селі, таке свято в школі, що хочеться робити ще і ще. І на 2015 рік ми заклали придбання ще 20 нових автобусів. Я думаю, що все буде гаразд, ми зможемо їх закупити. І для тих діток, які того потребують, зможемо передати. Як це має бути? Якщо є програма, ви закупляєте автобуси, а далі що, проїзд будуть оплачувати діти? Це безкоштовний проїзд по програмі «Шкільний автобус». Шкільний автобус, який працює винятково для довозу учнів з дому до школи, школи додому. Добре, якщо той довіз потребується. Ага, а якщо от в бюджеті закладена стаття про те, що учні і вчителі мають доїжджати до шкіл за власний рахунок?
Ні, немає таких. Немає такого? Немає такого. Те, що стосується довезення, звичайно, так. Те, що стосується міста, угу. Так завжди було і так це завжди буде. Зрозуміло, так. То питання довезення, питання придбання автобусів – це наша ініціатива, 20 нових автобусів ми купимо. Так. Крім того, ми кілька позитивних моментів плануємо і для охорони здоров'я. Угу. Зокрема, ми пропонуємо, у разі, якщо буде ухвалений бюджет, придбання нового комп'ютерного томографа для обласної лікарні. 10 мільйонів гривень він коштує, це надзвичайно сучасний прилад, який сьогодні дає можливість діагностувати, який надзвичайно важливий сьогодні і потрібний для обласної лікарні. І цей прилад дуже високої вартості, mm-hmm. 10 мільйонів гривень, буде служити для потреб мешканців області. Крім того, частину коштів ми плануємо виділити на придбання іншого медичного обладнання, і рентгенапарати, і стійки. Це те, що сьогодні теж потрібно медицині, тому що ми дуже часто на медицину нарікаємо, і, можливо, десь і справедливо, але треба розуміти, з яким обладнанням працюють наші лікарі. Дуже-дуже-дуже важко змагатися з тим обладнанням, яким працюють європейські лікарі. Тому ми також робимо все можливе, аби закуповувати нове обладнання. І теж така вже родзинка, яка набула певного резонансу і серед людей, тому що я і багато дзвінків вже отримував, і в соцмережах бачив обговорення, і вже кілька сюжетів і по наших ЗМІ проходило, стосовно виділення коштів на повне медикаментозне забезпечення діток, які потраплятимуть, не хотілося б, аби хтось потрапляв, але, на жаль, такі реалії часу, міська дитяча лікарня і обласна дитяча лікарня. 5 мільйонів гривень для міської і обласної дитячої лікарні в бюджеті закладені, це теж ще мала сума, і ці кошти мають піти винятково на безкоштовне медикаментозне забезпечення хворих діток. Їх вистачить, на вашу думку? Тому що лікування є різне, дітки ті, різні. Ті заявки, які подали нам медичні заклади, і обласна і міська дитяча лікарня, вони якраз от в межах 5 мільйонів гривень. Тобто 100% враховані. Я дуже сподіваюся, що, скажімо, ми розуміємо, що, скажімо, там буде ухвалений бюджет, і з 1 лютого проблема відразу не вирішиться. Ми обов'язково проінформуємо батьків. Ми закликаємо ЗМІ також максимально інформувати громаду про те, що в міській, обласній, дитячій тепер лікування діток, медикаментозне забезпечення ліків, так. Не треба йти в аптеку купувати. А має забезпечити медичний заклад. Ми допускаємо, що можуть бути зловживання, ми допускаємо, що будуть проблеми, ми допускаємо, що навіть, можливо, навіть і півроку у нас буде ще чимало-чимало питань. Угу. Тому у випадку, коли в батьків будуть вимагати піти в аптеку і купити препарат, батьки мають звертатися до ЗМІ, до нас, на прямі гарячі лінії, приходити на прийом і про це говорити. Тому що я переконаний, що такий позитив, як повне забезпечення медикаментами, бодай для хворих діток, це те, що сьогодні потрібно і нам, і це те, що має дати позитив. І десь трошечки дійсно підсолодити оте дуже непросте сьогодні життя, особливо нашим діткам. Хоча хочеться, щоб вони в нас ніколи не хворіли, їм не треба було взагалі ніяких ліків. Ну так, звичайно. А ми краще їх радували якимись іншими подарунками. Перед тим, як все ж таки розпочати наш ще один блок про мобілізацію, я не можу не запитатися ще одного питання. Це скільки відсотків, ви говорите про 20 автобусів, які плануєте закупити для програми «Шкільний автобус» для шкіл. Скільки відсотків забезпечення тоді вже буде автобусами по області? Я точно відсотка не назву, але скажу, що важко буде зараз говорити про високу якість забезпечення автобусами. Ми повинні розуміти. Ну, якраз минулого року це, здається, було 87%. Це якщо я не помиляюся. Ну, 87 автобусів, які відпрацюють рік, частина з них потребує вже заміни. Так, так. Придбання нових автобусів це, скажімо, процес, який буде ще довго, напевно, тривати в Україні. Тому що ми хочемо, аби діти їздили не на старому, вбитому, вибачайте за сленг, автобусі, на якому і страшно їхати, і питання безпеки стоїть, аби діти користувались комфортними, новими транспортними засобами, аби, знову ж таки, та проблема, яка є, коли ти з одного села можеш доїхати в інше, діти тієї проблеми не відчували. І вже знову, як я і говорила, питання про мобілізацію. Що сьогодні робить обласна влада, аби забезпечити все ж таки наших хмельничан, військових? Можливо, якісь є кошти вже виділені обласним бюджетом на забезпечення військових? Чи це все вже робить держава?
Що можете сказати? Ми, скажімо, під час перших трьох хвиль мобілізації, так, які були надзвичайно важкими, скажімо, відразу ж відлагодили і скоординували роботу, теж, як на мене, на нормальному, задовільному рівні, з нашими благодійними фондами, кількома допомагали і реєструватися, і з нашими волонтерськими групами. І сьогодні у нас з ними абсолютно відкрита і, як на мене, конструктивна співпраця. У нас є координаційний штаб, створений з благодійних організацій, які займаються, скажімо, допомогою воїнам АТО. І ми розуміємо, що це четверта хвиля мобілізації, це теж буде виклик в плані забезпечення наших вояків. Так. Ми готові і однозначно будемо співпрацювати з всіма благодійними організаціями, з волонтерськими групами. Будемо включати ті механізми, які ми маємо також на допомогу, тому що за перших три хвилі ми навчилися, скажімо, да, багато моментів закривати. Тому що я пам'ятаю, скажімо, першу і другу, для всіх це був виклик. І подекуди ми теж бігали, скажімо, билися об стіну і не знали, як це зробити. Mm-hmm. Зараз ми маємо досвід, зараз ми вміємо. І я думаю, що все-таки ми разом з нашими волонтерами, найбільші слова подяки за те, що вони роблять, разом з нашими військовими зробимо все можливе, аби четверта хвиля мобілізації в плані забезпечення військових бодай найнеобхіднішим, бо є речі, якими ми не можемо їх забезпечувати, прийде на нормальному рівні. Стосовно допомоги з обласного бюджету, ми в минулому році, за моєю ініціативою, фактично, виділили так звану одноразову матеріальну допомогу для всіх учасників АТО. Угу. Станом на сьогодні, одноразову матеріальну допомогу в сумі від 700 до 2 тисяч гривень отримало вже десь близько 400 хлопців, які взяли участь в АТО. Незадоволених заяв, тобто заяви написані, вони або на розгляді, або триває все-таки виконання процедури, ще знаходиться десь близько 300. Угу. Тобто це невелика сума, але це хоча б якісь мінімальні кошти, які сьогодні обласна влада, обласний бюджет може надати нашим хлопцям, які захищають для всіх нас мир, які дають нам можливість тут працювати в мирі, спокою і говорити навіть про ті проблеми, які ми зараз обговорюємо. Так, дивіться, ще таке питання. Ви кажете, що створений координаційний штаб волонтерських організацій. Де він створений? Що за штаб? Тому що, ну, я чесно кажу... Штаб при обласній державній адміністрації. Він фактично існував, що, здається, з червня, але коли він був створений в червні, туди включили винятково або посадовців, або структури, які мають, ну, дуже-дуже далеке відношення до реального забезпечення армії. Так. Після того, власне, коли я почав виконувати обов'язки, я повністю переглянув склад. І для нас найважливіше, аби разом з нами працювали люди, які безпосередньо займаються забезпеченням наших хлопців, які постійно їздять туди, які реально працюють, які вже понаучувались і мають механізми, по яких і владі можна повчитися. І близько десятка благодійних фондів і кілька волонтерських груп з нами на прямому контакті. Ми з ними, ну, в мене бувають такі дні, що дві-три благодійних організації в день в кабінеті. І, як на мене, співпраця в нас на задовільному рівні. Хоча вона однозначно бажає бути кращою, тому що ми все-таки стараємося і хочемо бути все кращими і кращими. Скажіть, будь ласка, ви ще говорили за заяви, за матеріальні допомоги одноразові нашим військовим. Куди потрібно подавати заявки? Можливо, от зараз от нас якраз дивляться ті люди, які ще не знали про подібне, які, от, може, збираються. Ми багато разів, власне, інформували в різний спосіб і через засоби масової інформації, і на прийомах, і через органи влади. Заяву люди пишуть на моє ім'я, до заяви додається перелік необхідних документів, про які вам скажуть без проблем в будь-якому управлінні соціального захисту за місцем проживання. І, власне, заява розглядається, задовольняється, людина отримує хоча б якусь мінімальну підтримку. Ну що ж, на цьому у нас все, можливо, ще якісь важливі питання, які би ви безпосередньо хотіли підняти зараз. У вас зараз є можливість, можливо, щоб ви хотіли ще звернутися до подолян, можливо. Я дякую вам за запрошення. Ми завжди готові співпрацювати, звітувати. В нас зараз, знову ж таки, січень доволі гарячий. Ми, скажімо, вже прожили пів зими і пів опалювального сезону, доволі непростого, до якого готувалися дуже відповідально. І можемо говорити про те, що все-таки опалювальний сезон на Хмельниччині триває теж задовільно. Нас радує погода, але тут теж, напевно, є дві сторони медалі. Ми бачимо, що така погода, якщо збережеться до весни, виявиться нам дуже серйозним наслідком для наших доріг. Тому що така погода
надзвичайно шкодить асфальтному покриттю, і на весну ми можемо отримати дуже серйозний виклик в плані ремонту доріг. У нас є серйозна економія, скажімо, і по енергоресурсах. Ми активно зараз працюємо над енергозбереженням, може, цю тему зачіпляли. І маємо тут теж, власне, чим похвалитися. Люди завжди мають можливість прийти на прийом. Щодня я особисто приймаю. Чесно кажучи, це величезне навантаження, тому що щодня люди приходять з новими проблемами, які не завжди ти можеш вирішити. Я запрошую людей, знову ж таки, до співпраці, до активності. Розуміємо, що 2015 рік для нас буде важким, як і, напевно, попередній. Ну, а побажаю, все-таки наші тривають різдвяні свята. Ми от-от напередодні Водохреща. Побажаю нам всім в 2015 році того, що ми, напевно, найбільше зараз хочемо – миру. Я переконаний, що мир на українську землю може прийти тільки у разі перемоги України у війні за незалежність на Сході. Я дуже сподіваюся, що ми спільними зусиллями цю перемогу здобудемо, отримуємо мирну, заможну українську державу. Будемо працювати, будемо будувати той будинок, ту державу, в якій буде не соромно жити ні нам, ні нашим дітям, ні внукам. Ну що ж, я вам дякую. Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні у нас в гостях був виконуючий обов'язки голови Хмельницької обласної державної адміністрації Олександр Симчишин. І говорили ми про мобілізацію та про обласний бюджет. З вами був «Момент істини». Побачимось.